дня, шановні колеги. Розпочинаємо брифінг голови Верховної Ради України Дмитра Разумкова. Добрий день всім, колеги. Я радий вас бачити. Сьогодні вкотре відбувся конгрес. Багато питань стоїть. Ви чули питання, які стоять і перед центральною владою, і перед місцевою владою. Багато не буду говорити про це. Питання ключові, тому що опалювальний сезон, тому що тарифи. І сьогодні багато говорили про ціни на опалення і на газопостачання для населення, але, на жаль, було мало часу приділено питанням, пов'язаним з ціною для промисловості, ціною для шкіл, для садочків, для лікарень, а це буде великим також викликом для всіх. Тут насправді не варто перекидати один одному гарячу картоплю, тому що питати будуть люди зі всіх. Центральна влада, з місцевої, не будуть розбиратися, чи влада, чи опозиція. Будь ласка, переходимо до запитань. Будь ласка, Україна вийшла. Дмитро Олександрович, перше, вітаємо з одруженням. По-друге, дякую. Що питання стосуватиметься теми підписних листів, які вже ви розіслали, так розумію, парламентарям, що стосується вашої відставки і спосади. Я розіслав. Ну, ви як голова Верховної Ради, виконав обіцянки. Так. Питання стосується того, але чому ж наполягає, що ви, що фракція «Слуга народу» казали, що конфлікту немає. Втім, таке звернення Давида Арахамія від усієї фракції з'явилось. Чому, на вашу думку, воно з'явилось і яке матимемо продовження? Дивіться, дійсно, зранку зайшов лист від фракції «Слуга народу» про видачу підписних листів, підписаний головою фракції. Я, на відміну від багатьох колег, слово тримаю, листи отримають, наскільки мені відомо, вони вже виготовлені. Колеги зможуть їх сьогодні отримати. Я казав, що отримають в той самий день вони його і отримають. Друге питання, чи було засідання фракції, чи не було, наскільки мені відомо, не було. Щодо конфлікту, ну, в мене дійсно немає конфлікту. Якщо його хочуть створити, це інше питання. Якщо хотілося б зрозуміти всіх суб'єктів цього конфлікту, тому що в мене не було ні конфліктних ситуацій зі фракцією, тим більше я не був запрошений на фракцію про те, щоб про щось поговорити, про якісь конфлікти. А думаю, що ну просто була задача, Давид Георгійович її виконав. Від кого задача? Ну не знаю від кого. Ну, я думаю, що це якесь колективне рішення, якщо фракція не приймалась. Ну, я не виключаю, що колеги також долучені до цього процесу. Чому саме перегрузка? Ну, тому що там буде зручно збирати підписи. Чи будете ви якось боїтися захищатися, чи ви для себе позицію спокійно спостерігати, чекати, що збереться? Дивіться, я ніколи просто так ні за чим не спостерігав. Я сказав, що не вважаю, що просто так буде варто себе вести. В мене є мої принципи, в мене є моя позиція, вона не відрізняється від того, чим фракцію і партію «Слугою народу» ми йшли в 2019 році, тому я кажу, що в мене немає ідеологічних протиріч. Чи я впевнений, що всіх залишились ті самі принципи? Ну, це поки що відкрите питання, ми подивимося. Свою позицію я буду відстоювати і публічно, якщо треба, запросять на фракцію, прийду. Я думаю, що я зможу відповісти на кожне запитання і кожному колезі. Якщо ми говоримо з вами про Трускавець, я тут дійсно не запрошений, ну подивимося. Ні, просто так, я без запрошення не їжджу. Без запрошення я не їжджу. Планував, але бачите, ну ситуація трохи змінилась, буде Львівська область трохи пізніше. Чи була у вас розмова після того, як з'явилася новина, або з президентом? Ні, з президентом я про це не говорив, з Арахамією була розмова. Претензій я також не почув. Поділіться короткими. Він сказав, це саме від нього чи від фракції? Дивіться, це хай вони між собою розберуться, тому що лист прийшов від фракції, підписаний на бланку фракції, підписаний головою фракції. Тому я думаю, що було засідання, просто воно якесь таємне, мабуть, було, тому що не всі члени фракції про це знають. Ну, наскільки мені багато народних депутатів телефонували, казали, що ми так за таке рішення не голосували, не приймали рішення на фракції для того, щоб повноважувати голову фракції, звертатися до вас за підписними листами. Чи звертались до вас народні депутати з монобільшості, які вже висловили вам підтримку, сказали, Дмитро Олександрович, ми проти тебе. Звертались. А хто це? Яка кількість депутатів? Навіщо я зараз буду про це казати? Це для того, щоб депутатів. Достатня кількість для чого? Давайте інакше. На вашу думку, скільки «Слуга народу» зможе дати голосів за ваші?
я не вів ще розмови з колегами, хто буде голосувати, хто не буде голосувати. Дійсно, були телефонні дзвінки і особисте спілкування з народними депутатами, які казали, ні, голосувати за це не буде. Я знаю, що є ті, хто за це точно проголосує «за», але побачимо це в залі. Мотиваційною складовою Трускавець буде виступати точно. Хто ще може проголосувати за вашу відставку, крім Моновіччя? Ви бачили заяву опозиційних фракцій, які сказали, що вони голосувати не будуть. Відкритим залишається питання публічної позиції двох груп «За майбутнє», «Довіра». Але, наскільки я пам'ятаю, в мене якихось конфліктних ситуацій з ними також не було. Я дізнаюся у колег їх позицію. Якщо треба буде, я зустрінуся з всіма фракціями та поспілкуюся. Що, на вашу думку, стало останньою краплею? Можливо, це позиція щодо законопроекту про олігархів? Яка позиція щодо законопроекту про олігархів? Він проголосований. Він проголосований з порушенням регламенту, я про це казав, з порушенням закону. Але, тим не менш, там враховані важливі правки щодо НАЗК. Я підтримую ці правки. Я сказав, що докладу максимум зусиль для того, щоб якомога швидше цей законопроект був підписаний у Верховній Раді, направлений президенту. Єдина умова, щоб ніхто не займався шахрайством і на рівні комітету, і на рівні головуючого, який на той момент вів засідання, не займалися історіями, що ми щось про комусь розповіли після закриття майже засідання і внесли якихось правки. Тому що так наступного разу ми Конституцію змінимо в рамках Різного у п'ятницю. Цього не буде. Я підпишу той закон, який був проголосований в стінах Верховної Ради, за який віддали голоси 279 народних депутатів, направлю президенту для того, щоб потім ніхто не казав, що хтось грає на руку олігархам. А потім подивимось, хто дійсно займає позицію і хоче, щоб цей закон запрацював. Або зараз будуть шукати механізми так, якщо його заблокувати або на рівні Верховна Рада або на рівні Офісу Президента. Ось саме тут і не погоджуються з тим, що хочуть... Тут, вибачте, що я вас перебиваю. Тут не може не погоджуються. Мені багато що теж не подобається, за що я не голосував, але я повинен підписати, як голова Верховної Ради, закон, який проголосований в залі. Якщо вам щось не подобається, можете йти займатися цим на вулиці. А тут рішення приймає Верховна Рада, в незалежності від того, подобається мені це чи не подобається. І якщо комусь щось не подобається, то треба було нормально готуватися до цього процесу, не робити помилки, приймати нормальний закон за нормальною процедурою, а не створювати сьогодні підстави і давати карти в руки опозиції для того, щоб звертатися до Конституційного суду, звертатися до ДБР і ставити під сумнів цей закон. Тому що в нас іноді політична складова біжить трохи раніше, ніж логіка, здоровий глузд і закон, в тому числі. Ви постійно написали, що таке рішення, таке звернення до вас було очікувано. Скажіть, чому очікувано? Чи були у вас попередні розмови з паном Корнієнком, Арахамією, можливо, з президентом? Можливо, у вас вже були розмови віч на віч, коли вже 4 дні працюєте? Ні, я отримав спочатку листа, після цього мав розмову з паном Давідом Арахамією. Це була емоційна розмова? Ні, абсолютно нормально. Ну, яка емоційна? Людина написала листи, видамо, яка емоція? Можливо, якісь помилки вашої роботи? Ну, я послухаю про помилки своєї роботи. Думаю, що це буде незабаром, коли фракція запросить. Поговоримо про мої помилки, чим незадоволена фракція, тому що Давид Георгійович звернувся саме від фракції. Але Давид Георгійович не вказував, чому саме? Ви бачили документ, який був направлений до Верховної Ради. Ні, можливо, це розмові, які? Ні, не зазначав. Ну, публічно буде сказано, що за його особистою, але чомусь мені підказує логіка нашої роботи спільно декілька років вже, що не лише за його. Якщо така відставка від власника, окрім Руслана. Ну, почекайте, ви мене ще зніміть. Є версія причин ваша. Я про це говорив. Ну, дивіться, якщо... Підхід наступний. Голову Верховної Ради відкликають з посади, якщо він незадовільно виконує свої функції. Я сподіваюся, що ці 2 роки я свою роботу робив достатньо непогано. Я дуже хочу в це вірити. Це для мене принципово. Я йшов за законом, я дотримувався регламенту, я намагався створити баланс
в стінах Верховної Ради. Дуже часто із таких непростих ситуацій, завдяки тому, що ми збиралися з керівництвом фракції, знаходили точки дотику, ми виходили без того, ну, вибачте за сленг, без мордобою. Якщо ми говоримо з вами про цю складову моєї роботи, я сподіваюся, що претензій не буде. Політичні претензії, ну, тоді будемо їх окремо обговорювати. Я ще раз говорив, і я ще раз про це повторю, жодна посада не вартує тих цінностей, з якими ти на неї прийшов. Цінності змінювати я не буду. Хочеться хтось, не хоче, але позиція буде саме такою. В інтерв'ю «Українській правді» ви заявили, що ви проти того, аби президент йшов на другий термін, точніше, що він вказував у своїй передвиборчій кампанії, що буде йти на один термін, і ви погоджуєтеся з цим. Чи, можливо, сталося це останньою крапкою? Що... Для мене? Ні. Я думаю, що Арахамія точно не планує йти на президентські вибори, тому навряд чи це стало підставою для Арахамія. А якщо ми говоримо про підходи, ну дійсно, я вважаю, що треба виконувати ті обіцянки, які ти даєш під час виборчої кампанії, зокрема. І колеги ваші спитали мене, що я вважаю з цього приводу, я дав відповідь більш ніж чітку. Ця позиція чітко закріплена в програмі, з якою ми йшли на вибори в 2019 році. Це раз. Два, якщо ви говорите про мою особисту позицію, я взагалі вважаю, що президент повинен йти на один термін. Тому що якщо ні, то з середини терміну всі колеги, які були, ви можете подивитися в історії нашої держави, вони починали займатися підготовкою до другого. А це дуже часто погано впливає на реалізацію тих обіцянок, які закладаються в програмі до першого туру. До першого терміну. Чи можете ви оцінити дії свого першого заступника, пана Стефанчука, як під час голосування за законопроект 99, це по-перше. І, по-друге, його попередні дії, оскільки ви натякали в своїх попередніх інтерв'ю, що він би дуже хотів обійняти саме вашу посаду. То чи був у вас з ним конфлікт? Дивіться, конфлікту в мене з ним не було. Те, що Руслан Олексійович хотів обіймати, навіть коли я знаходився на самоізоляції цю посаду, він не дуже це приховував, він листи писав з проханням пояснити, чому не він виконуючий обов'язки. На щастя, стан здоров'я, на щастя для мене і для прикрості для деяких моїх колег, стан здоров'я мені точно дозволяв виконувати свої функції як голови Верховної Ради. Тому що ну вистачило навіть навіть ведення засідання для того, щоб ми сьогодні з вами розбиралися щодо законопроекту 5599. Якщо ми говоримо про те, що відбувалося в минулий четвер, я вважаю, що це грубе порушення закону. Вважаю не тільки я, колеги вже з інших фракцій написали заяву до правоохоронних органів, до Генеральної прокуратури. Те, що відбулося в той день, було порушенням. Чому я кажу, що люди знали, на що вони йдуть, верніше, не самі йдуть, а на що вони штовхають народних депутатів? Ні Стефанчук, ні Веніславський за це не проголосували. Хай пояснять, чому вони це не зробили. Тому що організація, це не допоможе, як кажуть, тому що організація процесу більш ніж достатньо для того, щоб там розбиралися правоохоронні органи. Але з іншого боку, якщо ми з вами говоримо про підходи, люди чітко розуміли, на що вони штовхнули народних депутатів. Це не поєднуючи між собою статті 119. Я зараз не буду, людям просто про це не цікаво. Це було порушення закону. Це було порушення Конституції, тому що права народних депутатів було обмежено. Це може подобатись нам, не подобатись, але так говорить основний закон нашої держави. Не подобається, міняйте закон. Але і ну дійсно в нас є країна сусід, в якій парламент не місце для дискусії. Я особисто вважаю, що в Україні не може бути парламент місцем не для дискусії, інакше ми станемо такими, як вони. А це дуже важливо, щоб ми зберегли ту свободу слова і демократію, яка сьогодні існує в державі. Повертаючись до того, що ви задали. А далі на наступний день, там на підкінець засідання. Колеги беруть і зачитують якийсь папірець про те, що ми вчора щось не те сказали під час голосування, тому просимо це вважати іншим варіантом. Коли головуючий ставить на голосування закон, ставить на голосування ту чи іншу пропозицію, за це голосує зал і приймає рішення. Якщо ти помилився, це вже твої проблеми. А так, ну, добре, завтра прийдуть, наступної п'ятниці, зачитають наприкінці засідання новий текст Конституції, скажуть, що живемо вже по новому основному закону нашої держави. Це, вибачте, це на голову не налазить. Тому
треба було йти за законом, треба було йти без порушення регламенту. Сьогодні ми б з вами цю дискусію не вели. Якщо дискусію не вели з приводу цього законопроекту, з приводу того, хто що порушив. Я не можу підписати сьогодні, цей процес заблокований. Заблокований двома речами. Перше, дійсно, фракції опозиційні написали, звернулися про постанови, які блокують підписання цього закону, але я дав відповідне розпорядження профільному комітету, щоб в понеділок розглянули, щоб максимально пришвидшити цей процес, і у вівторок ми їх зможемо проголосувати. Але є інша проблема. Сьогодні займає позицію комітет наступну. Позицію Страуса, коли він каже, що ті правки, які були проголосовані, ми вважаємо, що вони не проголосовані і не включає їх в текст закону. Тобто, ну, це підробка документів. Рада голосує за одне, після цього приходить комітет, каже, ні, а ми вважаємо, що повинно бути по-іншому. Комітет не приймає рішення. Рішення приймає Верховна Рада України, ми парламентсько-президентська республіка, я хотів би всім нагадати, приймає рішення парламент. Не Разумков, ні Завітнєвич, ні Арахамі, ні інші члени комітету. А Верховна Рада України. Тому якщо ми з вами говоримо про те, що повинно бути в законі, лише те, за що голосувала Рада, а не те, що хочеться мені або колегам. А там було чітко, були правки, які були підтримані, були правки, які були відхилені, і правки, за які не голосувалися. Вони залишаються в редакції того, як це зазначено в таблиці. А в таблиці було чітко зазначено, що і моя правка, і правка Крулько була врахована. Все. Треба просто переголосувати одну статтю. Ні, не можна так. Закон прийнятий. Для того, щоб його переголосувати, як ви кажете, або направляється президенту, він повертає з вето, каже, ні, я з цим не погоджуюсь, давайте тут міняти. І там залишається РНБО, хоча це не відповідає Конституції і повноваженням, які є і у РНБО, і у президента. А інший варіант – це варіант, коли закон підписується, він є недієздатним, він знаходиться заблокованим, і одразу вноситься інший законопроект про зміни до цього закону. Ну, депутати говорять, що проблеми немає, бо закон запрацює через 6 місяців, точніше цей реєстр буде створений. Тобто у них є 6 місяців на те, аби внести зміни до цього закону. Так хай дасть документ профільний комітет зі всіма тими позиціями, за які голосувала Верховна Рада. У вівторок проголосуємо про відхилення постанови. Одразу підпишу, направлю. А якщо хтось буде займатися маніпуляціями, ну тоді будемо так збиратися і говорити знову про це. Пане Дмитре, можна ще про плани побачити? Вибачте, але здається, що просто хтось затягує цей процес для того, щоб просто його затягнути. Хто це? Ну, в даному випадку комітет, тому що я досі не побачив текст. Які є про ваші плани? Попередньо також було інтерв'ю з вами, де ви казали, що якщо вас все-таки управлять відставку, 226 народних обранців, щонайменше, то ви лишитесь позафракційним депутатом, і ви надали відповідь, чи підете у фракцію «Слуга народу», ну, назад ставати як. Та я ще поки що голова Верховної Ради, я точно так же відповів. Сподіваюся, що так і залишиться. Але дякую вам. Після цього звернення від Давида Арахамі, від усієї фракції, чи лишилось у вас бажання все-таки повертатися до фракції «Слуга народу»? Давайте я подивлюсь, як фракція проголосує, тому що ну, бажання Давида Георгійовича – це одне, позиція фракції при всій повазі, але це інше. А далі будемо про це говорити. Але чи є у вас образа? От як людина на людину? Да, фракції немає. На Давида Георгійовича. Ви розумієте, я думаю, що головним ініціатором цього процесу був не Давид Георгійович. Мені щось так підказує. То образи немає? На нього ні. А на кого є? Я поки що відчуваю в себе потенціал працювати так, як я працював, з додержанням закону і з збереженням парламентаризму в цій державі. Тому що це не моя забаганка, що давайте жити по регламенту. Думаєте, мені завжди подобається, коли опозиційні фракції приносять там 100 правок? Ні. Але такий закон. Ну, порушувати закон – це погано. Ми приходимо до людей і кажемо, давайте ви будете жити по закону. А самі порушуємо, ми що, каста якась? Ми якісь недоторканні, ми зняли себе недоторканність. Тобто від людей ми вимагаємо, давайте цим займатися, а жити по закону, а самі його порушуємо. Я взагалі зараз перегорнув вже питання, пов'язане з олігархами. Взагалі, все, проголосували, зараз буде закон, направимо президенту, подивимось, як він повпливає на економіку. І зараз треба повертатися до того, про що був Конгрес. Тарифи, бюджет, який зараз на розгляді Верховної Ради.
економічні закони, соціальні закони, те, що дійсно допоможе людям пройти на ці непрості випробування, якими завжди сповнена українська осінь. І далі будемо рухатись в цьому плані, тому що іноді здається, що це робиться для того, щоб просто трохи зняти накал з реальних проблем, які сьогодні є в суспільстві. А їх багато. Я думаю, що і ви про це знаєте, і люди про це знають. Давайте подивимося, як у нас розпочинається опалювальний сезон. Станом на сьогодні, в минулому році, ми мали 27,7 мільярдів газу в сховищах. А зараз, якщо я не помиляюсь, то 18,7 чи десь на 9 менше. Це проблема. Ти ще сказала, що можуть бути питання щодо відсотків, заходів. Дивіться, сьогодні ціна на газ більше $1000. Да? 28-30 тисяч. Залишається відкритим питання. Як це витримає економіку? Тому що ми розповідаємо, що ми аграрна держава, ми багато що робимо, виробляємо, в нас рекордні врожаї. Питання, врожаї чим сушать на елеваторах? Газом? З такою ціною на газ вони не витримують конкуренцію. Навіть ті прибутки, які вони отримують, вони зараз не витримують. Хімічна промисловість на чому живе? На газі. Вона не витримує. Зараз європейські країни, для них вже проблема. Там інша модернізація підприємств, інша підготовка до цього процесу. Наступне. Дійсно, ми зафіксували ціну для населення і зафіксували ціну для опалення гарячої води. Да? А всі інші живуть за ринковою ціною. Станом на сьогодні, якщо я не помиляюсь, зараз перевіримо цю інформацію, для забезпечення всієї іншої інфраструктури залишається ринкова ціна. Тепер порахуйте, як місцеві бюджети повинні будуть забезпечити опалення лікарень, опалення школ, опалення дитсадків, опалення інших комунальних установ. І чи зможуть вони це зробити? Тому що є спроможні громади, є достатньо забезпечені, хоча і їм це буде важко пройти. А є ті, в кого такого ресурсу немає. Дмитро Олександрович, ви говорили про те, що не збираєтеся йти від політики, і якщо все-таки зберуть підписи, поставлять на голосування і так вийде, що проголосують за вашу відставку, яке ваше політичне майбутнє? Тут бачите, ви багато але зробили. Далі подивимось. Я ж сказав, що я з політики не піду. Я ж свою позицію не зміню, ви ж мене вже знаєте. З ким ваше бачите майбутнє? Я думаю, що багато людей, яких я зможу вважати однодумцями, з якими і мені, і їм буде комфортно рухатись для того, щоб реалізовувати всі ті обіцянки, які ми давали. Прогнозують ваш союз з Леспасом, що це можливо? Я не вів такі перемовини ні з Володимиром Борисовичем, ні з Віталієм Володимировичем. Дмитрий Олександрович, вопрос. Был случай, когда глава Верховной Рады становился премьер-министром в вопросе. Скажите, пожалуйста, вы бы хотели себя попробовать в должности премьер-министра? Дивіться, якщо ми з вами говоримо про досвід, були інші досвіди, наприклад, Яценюк теж був прем'єр-міністром України, Арсеній Петрович. А з іншого боку, чомусь мені здається, що фракція мене не висуне на прем'єр-міністра України. Тому що вони тоді не пропонували мене відкликати. Дякуємо, шановні колеги. Будемо завершувати останнє запитання. Так, питання, Віктор Олександрович, скажіть щодо реформи децентралізації, як вона допомагає регулювати ситуацію на сході? Реформа децентралізації, вона допомагає рухатись вперед країні. Це одна з правильних реформ, ефективних реформ, можливо, зі своїми вадами, але тим не менш вона достатньо успішна. Якщо ми говоримо про питання тимчасово окупованих територій, сьогодні держава не може проводити там реформ. При всій повазі нам би хотілося, але ні. Дякуємо, колеги. Дякую. До побачення. Дякую.